Доброго дня! З вами супермаркет «Насіння» і сьогодні ми поговоримо про оригінальну упаковку від компанії «Семініс». На оригінальній упаковці від компанії «Семініс» має бути зазначений логотип компанії, зображення даного гібриду. В даному випадку це капуста білоголова «Дідон». Також має бути зазначена кількість насіння в упаковці, фракція. З іншої сторони упаковки зазначено інформація щодо того, чим оброблене насіння, номер партії та термін придатності. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.